Реформування освіти, обговорення партнерства між навчальними закладами і громадськими організаціями, розгляд нових методик навчання. І це тільки частина темне конференції, яка пройшла сьогодні на базі 129-го ліцею для близько 200 представників вузів, дитячих садків, закладів профтехосвіти. Я дуже добре пам'ятаю, коли все починалось, коли Неля Сергійовна мене набрала і сказала, давайте будемо брати участь. Ну, для мене це незрозуміло було, але будемо брати участь. Я пам'ятаю, як ми приїхали і проводили відбірковий турнір, конкурс, і онлайн-конференція ця була, і задавали питання, на які, я думав, в мене не буде відповіді, але у нас все вийшло. Сьогодні у нас цей захід, тому я всіх вітаю. На заході запрошені спікери обговорювали з учасниками також новітні підходи у роботі освітян в особливих умовах. Будемо розповідати в своїй майстер-студії про особливості сучасного підлітка. На етапі дорослішання дитина проходить складні випробування, відшукує себе, відшукує своє місце в цьому житті. Для того, щоб йому допомогти, вчитель, викладач повинен орієнтуватися в цих закономірностях, а отже про лабіринти дорослішання ми сьогодні будемо говорити. Ці люди займаються професійно подоланням, доложенням освітніх втрат. Вони будуть говорити нам про те, як бути наснаженим у нашій важкій професії. Спікерів в кожній експертній паралелі очікуємо по 7 чоловік. Тобто паралельно будуть працювати спікери, паралелі 7 чоловік, будуть представляти свою таку діяльність, ділитися своїм досвідом. Крім того, відбудеться величезна панельна дискусія, яка називається «Чи буває дитині забагато?». І люди різних професій, батьки та учнівство будуть спілкуватися про те, чи буває дитині забагато, і як зробити так, щоб дитина залишилася у рідному місці після того, як виросте. Своїми напрацюваннями та досвідом міжнародного партнерства приїхали поділитися освітяни з Києва, Харкова, Черкас та Дніпра. Занурити криворіжців в грузинський колорит взялася Леся Харітоненко. Розповідала про те, як живуть тамтешні вчителі, які особливості освітнього процесу у Грузії, та як вибудувати подальшу співпрацю. Професія вчителя і престижність вчителя у Грузії, вона значно зростає. Чого хочеться дуже на теренах нашої держави. Вони 13 років тому відмовились від атестації. І вважаю, що сертифікація є тим об'єктивним процесом, де не залучений директор школи ні на що не може впливати. Оцінюють професійність вчителя незалежні експерти, і для них це мега престижно. Кожен вчитель норовить кожних 3 роки пройти сертифікацію, аби мати вищий щабель. І коли створені електронні кабінети кожного вчителя, і це є мережа по всій Україні, батьки мають доступ і мають можливість дізнатися про вчителя, пишатися, що саме ця вчителька чи вчитель навчають нашу дитину. Тому і це, знаєте, здорова конкуренція зростає, і це дуже круто. Я сьогодні хочу представити тему блогінгу, так як я активно веду TikTok, у мене 40 тисяч підписників зараз, тому сьогодні я хочу навчити вчителів тіктокити, блогити і взагалі виходити в публічний простір, тому що вчителів дуже багато, крутих, драйвових, яскравих, але вони трошки соромляться. Педагоги кажуть, попри важку ситуацію в країні, мають об'єднатись заради дітей та надати їм можливість розвиватись у власному місті. А отримані знання допоможуть вдосконалити індивідуальні навички задля нових змін в освіті. Маємо досвід організації і проведення едкемпу, і сьогодні ми в гостях у наших колег для того, щоб підтримати, бо розуміємо, наскільки це важливо. Такі заходи є вкрай важливими і необхідними, тому що тільки самі ми собі можемо створити можливості задля розвитку, удосконалення і покращення як освітнього процесу, так і того методичного фону для того, щоб бути цікавими і прогресивними в наших закладах освіти. Юлія Вітряк, Артем Кравченко, «Цей день».